Акція розпочалася благодійним ярмарком, на якому представлені роботи викладачів та учнів 9 навчальних закладів області, які опікуються дітьми з особливими потребами. Для бійців Сумського батальйону, які безпосередньо зараз знаходяться в АТО, ми з дітьми на уроках робимо ось такі ляльки-мотанки. Вони як обереги, вони повинні бути без обличчя, тобто такий хрестик і ось такі, ну як стрічки, теж дівчата мої плетуть, у яких краще це виходить. У вихованців Сумського навчально-виховного комплексу номер 34, в якому займаються діти з ДЦП та ураженнями центральної нервової системи, своя родзинка. Сьогодні ми прислали, як і завжди, свічки. Це в нас діти разом із Сергієм Васильовичем виготовлюють свічки. Також от коробки нашого художнього керівника. Дуже у нас пішли і українська символіка, і от баранчики у нас пішли дуже добре. Майбутні дефектологи вже з першого курсу проходять практику в таких спеціалізованих центрах та школах, тому одразу розуміють, з ким будуть мати справу в майбутньому. Це особливі діти, до них потрібен особливий підхід. Тому людина, яка йде на цю професію, вона має йти за бажанням, за власним, за покликанням. Ну, я вважаю, що я обрала саме ту професію. Після практики сумуємо за цими дітьми, дуже прив'язуємось до ними, вони дуже розполагають до себе, вони є надзвичайними. Дитячі поробки вражають майстерністю виконання та сонячною енергетикою, яка йде від сувенірів. А викладачі стверджують, що таких старанних учнів, як у них, годі й шукати в найвідоміших університетах. В цьому році у нас ярмарок такий і акція незвичайна, тому що в зв'язку з політичною ситуацією в Україні прибавилась, можна сказати так, категорія ще одна людей інвалідів. Тобто це інваліди, які стали внаслідок воєнних дій. Андрій Резнік – в недалекому минулому чемпіон світу з панкратіону, випускник кафедри фізвиховання Сумського педуніверситету, офіцер СБУ. 5 травня, виконуючи бойове завдання по знешкодженню терористів, був тяжко поранений у Слов'янську. Нині у стінах альма-матері Андрія студенти збирають йому на допомогу. Одна з волонтерів – землячка героя з селища Дружба Ямпільського району Ольга Шинко. Андрій Резнік мешкає в моєму місті, але зараз знаходиться в Сумах. Дуже мужній, добра людина, захищав нашу Україну, в травні отримав поранення. І зараз ми збираємо кошти і до Дня інваліда, а також на реабілітацію Андрію. Крім того, зібрані студентами кошти підуть на новорічні подарунки знедоленим дітям, на фарби та інші матеріали для їх майбутніх робіт. Ігор Стрільцов, Сергій Метенко, АТВ.